Аби гідно зустріти героя, у храм Покрови Пресвятої Богородиці люди почали сходитись ще до початку панахиди. Несли сині-жовті квіти та вінки. Серед присутніх було чимало школярів. Особисто Андрія Патака вони не знали. Кажуть, не прийти не могли, оскільки чоловік навчався у їхній гімназії. Так, гімназисти прийшли вшанувати пам'ять героя України Андрія Патака, який був випускником нашої гімназії і загинув за Україну в зоні АТО. Учителі ж гімназії згадують Андрія як старанного та доброго учня. Я його пам'ятаю на уроках, як він відповідав, як він хотів знати, як він хотів вчитися. Андрій був дуже добрий, дуже товариський. Ну, те, що він пішов воювати, то, мабуть, він не міг не піти, бо от він такий був завжди, він мав таку свою чітку позицію. Знаєте, як то кажуть, добра дитина. Оце такий був Андрій. Призвали Андрія у серпні 2015 року. Перед тим, як вирушити на схід, каже командир його роти, він проходив підготовку на полігоні спершу в Рівному, потім у Житомирі. Безпосередньо на сході боєць пробув трохи більше 3 місяців. 1 березня під час виконання бойового завдання Андрій та ще двоє із його екіпажу загинули. Згідно бойового розпорядження, виїхали на бойове завдання під час здійснення маршу. Відбувся підрив Хамера. Андрій знаходився всередині, загинув на місці. Трагедія сталася в Луганській області, Попаснянський район, село Мирна Долина. Це в районі села Мирна Долина. Андрію Патаку було усього 35 років. Чоловік працював у міському управлінні соціальної політики. Був головним спеціалістом у відділі з питань постраждалих внаслідок Чорнобильської аварії. Можу сказати, що він був сумлінним працівником і надзвичайно скромним. Я б сказав, що з усіх працівників, які в нас працюють в управлінні, їх більше 100, значить Андрій був це найскромнішим працівником. Коли він одержав повістку, значить, у військкомат, він не відмовлявся. Він сказав, що якщо мене призивають, я піду, тому що країна знаходиться у серйозній небезпеці, і хтось повинен її захищати. Поховали Андрія Патака на Миколинецькому кладовищі поряд із могилою батька.